Добрий день! З вами Сніжана Моргун, в ефірі новини. Це не нова ведуча інформаційної програми сьогодні, хоча й доволі впевнено тримається перед камерою. Маленькій Сніжані пощастило з інтернату потрапити до дитячого будинку сімейного типу. Родина її завжди підтримує, тому вона вірить у власні сили. Справжні гондоли. Тим дітям, які досі виховуються в інтернатних закладах, не завжди вистачає уваги дорослих і впевненості у собі. Саме до них їдуть амбасадори фонду Ріната Ахметова. В межах проєкту «Твоя суперсила» ведучі телеканалу «Україна» вирушать в інтернати Донецької області. Я безмежно гордий тим, що я приймаю участь у акції «Рінат Ахметов дітям» як амбасадор. Я пам'ятаю минулорічну акцію. Я вийшов з аудиторії школи-інтернату настільки окрилений. Мене діти настільки надихнули. Їм настільки потрібен оцей наш дорослий досвід. Підготовка до мотиваційних зустрічей надзвичайно відповідальна, запевняє Олег Панюта. Я дуже хвилююся завжди перед такими зустрічами. У мене їх в житті не було так вже багато, але кожна така зустріч – це велика відповідальність, тому що від кожного твого слова залежить чиєсь життя, чиясь доля. Доля цієї дитини, яка просто стоїть біля тебе і дивиться на твої очі. Кожна дитина обдарована, кожна дитина може поставити мету і досягти успіху. Головне, щоб поряд були правильні люди, які повірять і допоможуть. Коли ти дивишся в їхні очі, ти розумієш, що кожен з них, він ловить кожне твоє слово, вони потребують цих слів, вони чекають твоєї місії, оцієї твоєї. Тому я із задоволенням дізнався про те, що цього року ми знову маємо можливість зустрітися з дітьми. Амбасадори кажуть, що й самі багато чого вчаться у дітей. Вони вчать мене насправді так само багатьом речам, як не зачерствіти, як не зачинитися в собі. І навіть спілкуються з ними поза межами проекту. Приємно, що от ми з багатьма дітьми переписувалися вже після зустрічі, що в них впало це зернятки, вони цікавляться там якоюсь літературою чи якась порада просто. Рінат Ахметов дітям – добра традиція особистої участі, яка міняє долі дітей на краще, надихає і допомагає втілювати дитячі мрії у життя. Юлія Покідіна, Євген Якунін, В'ячеслав Філюшкін для інформаційної програми «Дзеркало».